Bonjour à tous, et loué soit Jésus et Marie. Il y a Доброго дня усім, слава Ісусу і Марії. juste 20 ans, en 2002, j'ai reçu la conversion ici. Prije točno 20 godina Рівно 20 років тому, 2002 року, тут я навернувся. C'est donc une grande joie pour moi de vous témoigner tako da mi je velika radost І тому я дуже радісна, що я можу свідчити. par l'intercession de la Vierge Marie ici même. sretan sam što vam Я щасливий, що можу вам говорити про Божі діла за заступництвом Діви Марії тут, на цьому місці. Le dernier message de Marie le 25 juillet dernier zadnja gospina poruka Останнє послання Марії від 25 липня. Marija nam viens vers kaže vous. Марія нам говорить: дорогі діти, я приходжу до Je вас. viens vers vous pour vous conduire sur le chemin de la conversion. dolazim k vama Я приходжу до вас, щоб вести вас дорогою навернення. Eh bien, voici mon histoire et pour comprendre cette conversion, je vais vous dire un peu qui j'étais avant. evo to je sad moja priča Це є моя розповідь про моє навернення, а щоб ви краще розуміли, я трішки розкажу, який я був раніше. Je suis enfant unique, ja sam sin jedinac Я синьорінець. dans une famille ordinaire. živio sam u uobičajenoj obitelji Я родився жив в звичайній сім'ї, без молитви, Pas la foi. vjere без віри. Seule une personne priait dans la famille. u našoj obitelji В нашій родині молилася лише одна особа. moja baka s majčine strane Моя бабуся з маминої La сторони. question de Dieu dans la famille, on n'en parlait pas. ali o Bogu se Але про Бога в сім'ї не J'ai розмовляли. vécu une enfance ordinaire, dakle živio sam uobičajeno Поки я жив звичайне дитинство, bio sam vrlo sramežljiv я був дуже сором'язливий, інтровертний. il était hors de question de parler devant un public comme aujourd'hui. i nije bilo І, ne bi dolazilo u obzir da govorim pred і мені би ніколи не прийшло на думку, що я буду говорити перед стількома людьми, як зараз. Mon enfance, u mojem djetinjstvu В dogodilo моєму дитинстві відбулася одна важлива j'ai eu un ситуація. grave accident à l'âge de 12 ans. imao sam tešku nesreću kad sam imao 12 godina Я мав Dans cet важку, accident, я попав в важку автокатастрофу. Лише трішки не вистачило, щоб я тоді загинув. il y avait eu cet accident. moja obitelj i ja nismo shvaćali zašto Я, сім'я і ми Et je vous dirai не могли зрозуміти, чому відбулася ця автокатастрофа. maintenant. a malo kasnije ću vam reći kako danas shvaćam što se А пізніше я скажу вам, як Une adolescence я зараз розумію те, що тоді відбулося. adolescencija et puis Також у мене була un premier amour qui arrive avec Delphine. prva ljubav звичайний підростковий вік, перша любов. Je croyais vraiment Її звали Дельфін. serait ma future femme et la future mère de mes enfants. ja sam doista mislio da je ona moja buduća žena Я насправді думав, що вона моя майбутня дружина і мати моїх майбутніх дітей. Проте це не була вона. zatim studij Пізніше Études навчання. d'architecte paysagiste en Suisse. studirao sam arhitekturu pejzaža u Švicarskoj Вивчав архітектуру D'apparence, пейзажів в on Швейцарії. me souriait, prividno sve mi se smiješilo tout allait bien. sve je išlo dobro Et je dis bien Все в житті йшло добре, радісно. parce que intérieurement, malgré des bonnes études, malgré une petite amie, jer u meni Але в мені dobro studirao i я був добрим студентом, у мене була одна дівчина. je n'avais pas cette paix, je ne voyais pas le but de ma vie. unutar u sebi nisam imao Всередині себе проте в мене всередині не було миру і я не бачив цілі свого життя. De moi, de ces bonnes études, svi oko mene su se Всі навколо мене раділи, de cette веселилися. što imam dobro i što ja imam djevojku i studiram
Теж говорили за те, що в мене є дівчина, що я навчаюся, раділи з цього. Ali unutra u meni Але всередині в мене чогось мені не вистачало, була якась порожнеча. Dieu n'existait pas dans ma vie, je ne le cherchais pas. pitanje Boga nije se postavljalo. Запитання Бога не було в мене в житті, я його не шукав, J'étais vraiment seul. Osjećao sam se але я відчував себе насправді повністю самим, Et puis, одиноким. un de mes oncles est venu ici en 2000 à Medjugorje. Jedan od mojih ujaka, І один з моїх 2000. дядьків приїхав в Меджугор'ю у 2000 році. Sébastien, Kad se vratio iz І Međugorja, коли повернувся з Меджугор'ї, сказав: Себастьян, viens à Medjugorje, c'est un lieu super. dođi u Međugorje. поїдь в Меджугор'ї, це суперове місце. Alors j'ai dit pourquoi pas. Ja sam rekao zašto ne? А я йому сказав: ні. Чому Je ні? faisais voyager, voir du pays. Otiću na putovanje u Поїду в паломництво, пізнаю іншу землю. Avec Teresa Marchik, franco-slovène. i došao sam sa Terezom Marčić. Я прибув з Терезою Et Франко-Словенкою, le Словенкою. 23 décembre 2002. Došao sam u Međugorje 23. Я приїхав сюди в Меджугор'є в 2002 році. J'avais commencé une nouvelle histoire d'amour. U tom prosincu 2002. za mene je počela jedna nova ljubavna priča. Avec Isabelle, Це було 23 грудня 2002 To je bila Izabel. Godinama року. već razmjenjivala І для мене тут розпочалася нова історія любові. Її звали Ізабель. Цілий рік ми переписувалися, і в 2002 році ми і познайомилися. Dolazim dakle ovamo 23. prosinca, hladno. Так, 23 грудня я приїхав сюди, холодно, йде дощ. U vrijeme mise. nous rentrons dans l'église Saint-Jacques. Я приїхав, зайшов якраз в церкву під час святої меси, церкву Святого Якова. Prepuna. Церква була наповнена, повна людей. Parler en moi-même en disant voilà, plein de monde, pas de siège pour s'asseoir, ça commence bien. Ja se mislim si svoje, da. А я думаю собі своє, де немає вільної лавки, щоб я собі сів, повна церква людей, гарний початок. I dolazi trenutak Приходить момент Et au moment Перемін. de la consécration, je vois перемінення, l'Église se mettre à genoux. u trenutku pretvorbe і в моменті перемінення всі в церкві впадають на коліна. Qu'est-ce qui se passe? ja se pitam šta se А я запитуюсь, що Et à ce відбувається. moment précis de la consécration et de voir tous ces gens à genoux, u tom trenutku В той момент, su svi ljudi, коли всі люди були на колінах, počeo sam plakati. я почав плакати. pleurer, pleurer, pleurer. Plakati. Плакати, плакати, плакати. Je sors de la messe, je pleure. Izlazim poslije mise, Я виходжу після меси на вулицю, плачу. križevac, plačem. Je fais la Йду на Крижевець, плачу. Idem na brdo ukazanja. Йду на гору об'явлення, плачу. Йду на месу, знову Ce que плачу. je vis ici en quelques jours, je n'arrête pas de pleurer. Što god sam doživljavao ovdje tih nekoliko dana, Все, що я проживав тут декілька днів, я не переставав плакати. Sont ravis, sont heureux pour moi de me voir pleurer. a vrhunac svega je to da ljudi A- oko mene se vesele i raduju što se ja Найцікавіше те, що люди навколо мене раділи, uopće ne shvaćam što mi se događa. раділи і не розуміли, чому я плачу. А я взагалі не розумію, чому я плачу. Htio sam samo jedno, Я відчував лише одну річ. Vient de naître en moi. nešto novo se u meni rodi. Щось нове народжувалося в мені. Radost, La paix Радість, et мир surtout un amour extraordinaire. i iznad svega і nevjerojatno. насамперед якась неймовірна любов. Quelque chose changeait en moi, que quelqu'un venait de me toucher mon cœur. Shvatio se da se nešto u meni promijenilo. Я зрозумів, що в мені щось змінилося, що хтось прийшов і доторкнув мого серця. I kad sam se 4 dana poslije Коли я iz Međugorja, Je suis Le- reparti avec через 4 дні я їхав з Меджугорії, i vratio
Vratio sam se punih ruku. U jednoj krunica, Я повернувся з повними руками додому. В одній руці був розарій, а в іншій руці була спрага по Євхаристії. kući u Francusku, Як тільки я повернувся додому в Францію, et d'aller à la messe. svaki dan sam imao tu želju moliti. кожного дня в мені була ця спрага молитися розарій, йти на святу месу. To je bilo nešto što mi je nužno trebalo, Це nisam було щось, в чому я так сильно мав необхідність і без цього вже не міг. oko mene, obitelj, prijatelj. Люди навколо мене, моя родина, мої батьки, друзі запитували, що ж відбувається. Ja sam želio da i na njih А я trakuju sam. бажав, щоб цей вогонь, який розпалився в мене тут, перейшов і до них. Rekao sam vam da sam tog istog Як я вже і сказав, sreo Izabel. того ж року, в грудні, я познайомився з Ізабель. Vraćanje i nova djevojka prilično. Повернення, нова дівчина. Це вже досить багато в житті. 2003. u Međugorje sam došao 2003 року я був в Меджугорі тричі разом з своєю дівчиною Ізабель. s Izabelom smo otkrili Разом з Ізабель moliti zajedno. ми відкривали для себе радість молитви, разом молитися, разом йти на святу месу. Et moi, pendant ce temps-là, au fond de moi, il y avait cet amour de Jésus qui ne cessait de grandir. A za to vrijeme u meni je neprestano За цей час у мені і далі росла любов до Ісуса. Un amour aussi grand. sve do tada. Nikad nisam bio poznavao tako І до тих пір Personne я sur terre n'a pu me ніколи donner ще не знав такої великої любові. de me donner. nitko na ovom svijetu nije mi mogao pružiti Хто в цьому світі не міг запропонувати Ce мені 23 décembre 2002, je таку vois très bien любов, яку дав мені la Vierge Ісус. Marie poser ses mains sur mes épaules. tog 23. prosinca 2002. Цього 23 грудня 2002 року Пресвята Діва Марія поклала свої руки на мої плечі Okrenula me prema svom sinu. і повернула мене до свого Cet сина. amour de Jésus grandissant en moi, eh bien Isabelle a perçu quelque chose. I kako je u meni rasla ta ljubav Isusova, Оскільки в мені росла ця любов Ісуса, En 2004, в Ізабель також un щось an et demi après помітила. ma conversion, 2004. godinu i pol poslije mojega obraćanja, 2004 року, після stavila mi je pitanje. Sébastien, півторарічного часу мого навернення, ця дівчина задала мені запитання: Себастьян, з любові до тебе Moram ti postaviti ovo pitanje. il faut que tu маю choisisses задати entre тобі le mariage наступне et la запитання. Moraš izabrati između braka i Ти svećenika. повинен вибрати між Jamais auparavant, je n'avais подружжям і à donner ma священством. vie au Seigneur. Jamais. Prije toga, ni u jednom trenutku nisam pomišljao da bih mogao Перед тим я ні одного разу не задумувався над тим, що своє життя я можу посвятити для Бога. posao, brak. Я завжди думав про роботу, Et quand elle m'a posé cette подружжя, question, дітях. eh bien, j'étais І так далі. j'étais entré un peu en rébellion, en colère contre Dieu. I kad mi je ona postavila to pitanje, І коли вона задала мені це запитання, odlučio sam se na Boga. я насправді розізлився. Я розізлився на Бога. Чому я? Promijeniti sve moje planove. J'ai un bon travail. Чому qui ти s'annonce. поміняв всі J'ai, мої une плани? petite amie. Pourquoi moi? Dobiti dobar posao, imao sam djevojku, Адже я міг отримати гарну роботу. У мене є дівчина. Чому En я? fin de compte, j'avais en moi un vide. Je ne trouvais pas le but de ma vie. Pourquoi cette vie? Eh bien, cette question m'a libéré. ali govorio sam vam o onoj praznini Я, o kojem cilju i smislu života. я говорив вам також про свою пустоту і про пустоту і відсутність цілі в своєму житті. І те запитання, яке поставила мені Ізабель, насправді мене звільнила. Le chemin de vie que le Seigneur me proposait. Pomisao da mogu postati, da bih mogao Я подумав про те, що я можу стати священником. kazala
І ця думка звільнила мене від тої пустоти і показала мені і напрямок, і ціль, який міг би бути в моєму житті. І я отримав внутрішній мир. Depuis que j'ai eu ce choix à faire, et quand j'ai dit oui, Seigneur, eh bien, j'ai encore pleuré. Unutarnji mir i unutarnja radost. Внутрішній мир і внутрішню радість. Вони жили в мені відтоді, відколи вона поставила мені це запитання. А коли я відповів так, то я знову почав плакати. Učiti od Gospodina, to nam donosi mir. Вчитися від Господа, це приносить нам мир. C'est la paix intérieure. I dopustiti Isusovoj ljubavi da І дозволити любові Ісуса прийти в наше серце через заступництво Марії. Це приносить внутрішній мир, спокій. danas ni u jednom trenutku nisam požalio što sam rekao По сьогоднішній день я ні на одну хвилину не пожалів, не пошкодував, що сказав своє так Богові. Que faire? Qui aller voir? I dakle, postavilo se to pitanje o tome da postanem svećenik, ali ja o tome nisam ništa znao, niti o... І це означає, що відкрилося це питання, що я можу стати священником, але я нічого не знав про церкву і не знав, до кого я можу звернутися з цим. Que faire? Spomenuo sam svoju baku. Як же вам згадував про свою бабусю, в той самий момент я прийшов до неї і сказав: бабуся, що я роблю в житті? Ти знаєш, я хочу стати священником. А вона мене відправила до сестер-монахинь, з одного згромадження, які жили в нашому містечку. І сестра Сильві, вона супроводжувала мене в цьому процесі розпізнавання і підготовки. І вона супроводжувала мене також в процесі мого миропомазання. Це було у 2005 році. А потім після того я став семінаристом. C'est donc Marie et Jésus qu'il faut applaudir. Treba pljeskati Mariji i Isusu. C'est l'œuvre de Dieu. Треба аплодувати Марії і Ісусу. Це Боже діяння. Et Dieu a un projet de vie pour chacun d'entre nous. I Bog ima životni projekat za svakoga od nas. В Бога є проект для життя кожного з нас. Alors j'aurai la paix et le bonheur. Ako to shvatimo, ako kažemo Якщо ми зрозуміємо це, якщо ми скажемо: Господи, нехай буде сповнений Твій проект, Твій задум в моєму житті, і тоді в нас буде радість і мир. Це боротьба, це бій. Я пригадав, як вже я згадував, що 12 років, 12-річним я пережив аварію. І я зрозумів, що вже тоді почалася боротьба, Боже діяння. І протидія сатани, який не хотів, щоб я був священником. Що я священник не для себе, я священник для вас, для світу і для Бога. Satan déteste les enfants de Dieu. А сатана ненавидить Божих дітей. Elle le dit, Satan est fort. Gospine poruke ove godine su vrlo snažne. В посланнях Марії цього року вони дуже сильні. Вона говорить, що сатана сильний. Budimo jači od njega kad kažemo da. Будьмо ж сильнішими від нього тоді, коли ми говоримо: так, Господи, я хочу слідувати за Тобою. C'est lui la victoire de la vie. Krist je pobjedio smrt, on je Господь переміг смерть, Він переможець життя. 3 décembre 2002 ici à Medjugorje, il m'a ressuscité. Gospodin me uskrsnio.
Господь воскресив мене тоді, 23 грудня 2002 року, тут в Меджугорі. Presque physiquement, il me fait goûter son amour. I svakoga dana, sve do danas, І кожного дня до сьогоднішнього Господь дарує мені, можливо, можна сказати, і фізично відчувати Його любов. Кожного дня в моїй парафії ми молимося розарій. Кожного дня в моєму житті Se confesser, в ispovijed, моїй парафії є розарій, Євхаристія, сповідь, encore très bon pour le jeudi. post, ma nisam baš jako. піст. Я ще не сильний в цьому. Дорога молоде, Laissons-nous ouvrir le cœur. Marie vient ici pour cela. Dopustimo da nam se srca otvore. дозвольмо, щоб наші серця відкрилися. Діва Марія приходить сюди саме по тієї причини. Dire ma fierté d'être le prêtre du Seigneur. Nemam riječi da iskažem koliko se radujem. Я не можу знайти слів, підібрати слова, щоб висловити, наскільки я щасливий, що я священик, і наскільки я пишаюся тим, що я Божий священик, священик нашого Господа. Дух цього світу думає, що целібат священиків – це щось, що робить чоловіка бідним, але це надзвичайне багатство. Eh bien, il nous manque la vie de couple, les enfants et toute la vie de famille. Ljudi misle da ako živimo u celibatu, Люди думають, що якщо ми живемо в целібаті, то нам не вистачає дружини, сім'ї, дітей. Et j'ai connu et je connais l'amour de Dieu et je sais qui j'ai choisi. ali ja sam ljubio dvije žene. Але я любив дві жінки в своєму житті і пізнав Божу любов. І я знаю, кого я вибрав. Koji osjećaju poziv da postanu sveće. Ті, хто відчувають заклик стати священниками, монахами, сестрами, монахинями. Ne bojte se celibata koji je Не бійтеся целібату, який являється Божою благодаттю. Comblé depuis que j'ai dit oui au Seigneur. ništa mi nedostaje. Ja sam ispunjen otkad sam rekao da. Всього вистачає. Я наповнений внутрішньо з того моменту, відколи я сказав Господу так. Il ne me manque rien. Njegova ljubav me ispunjava. Його любов наповняє мене, наповняє всі мої потреби. Le monde, n'écoutez pas les Чому немає потреби? écoutez la voix du Seigneur. Nemojte slušati svijet, niti ovo što Слухайте голос цього світу, те, що говорить той чи інший, але слухайте голос Господа. slušajmo Gospine poruke ovdje. Elle veut nous. Слухайте послання Діви Марії тут, Svome sinu. C'est en чи вести нас до свого Сина. trouverons le bonheur de la vie et un sens à la vie. U Gospodinu Isusu naći ćemo životnu sreću. Господі Ісусі, ми знайдемо життєве щастя і сенс свого життя. Suis-je pour vous? U današnjem evanđelju Isus postavlja В сьогоднішньому Євангелії Ісус задає запитання: хто я для вас? C'est toute ma vie. za mene Krist je sav moj život. Для мене Христос – це все моє життя. Христос – моє моє Cœur. Krist, to su otkucaji mojega. Христос Le Christ est toute ma vie. – це стукіт мого серця. Христос – це все моє життя, саме моє життя. Dans la joie de vous dire, de vous témoigner, de dire oui. S Kristom u središtu svojeg života. З Христом в центрі мого життя я щасливий, що можу перед вами свідчити, і я щасливий, що я сказав своє так. І кажу, як Марія на благовіщення своє так. Après 10 ans d'ordination, 11 ans même, Dar koji sam primio od Gospodina, Дар, який я 10 godina svećeničkog ređenja. Господа, c'était un petit clin d'œil de la Vierge Marie. To kao da mi, після 10-11 років священства, це те, ja sam rektor jednog svetišta posvećenog Gospodinu. що Notre-Dame de Cléry, що я є ректором près d'Orléans. одного храму, який посвячений саме Марії. Це Нотр-Дам де Кларі, який знаходиться в центрі Франції, це недалеко від Орлеану. 2002.
Того 23 грудня 2002 року Марія не відпускає мене. Вона постійно керує мене до свого сина. de me combler même dans les épreuves. A Il est là. njezin sin me stalno А її син мене постійно наповняє моє серце. De dire oui, Навіть Seigneur, серед спокус і випробувань він тут, не біймося. Сказати йому так, Господу, скажемо так, Господи, Ти моє життя. se fasse. želim ono što ti želiš. Я бажаю того, чого Ти хочеш для мене. Хай буде воля Твоя. Ma joie d'être prêtre, ma fierté d'être prêtre. Nemam riječi da vam kažem koliko sam sretan i Вистачає слів, щоб сказати вам, наскільки я щасливий і наскільки я пишаюся тим, що я священник. kao i mnogi prije mene želio bih završiti Як і більшість переді мною, я би хотів завершити своє свідчення. Je vais encore pleurer. opet ću se rasplakati. Je voudrais prier avec Сплачуся. Želio bih se pomoliti s vama. Я хотів би помолитися разом з вами notre зараз Seigneur Jésus d'ouvrir nos cœurs. Moliti Mariju i Gospodina і просити Діву Марію і Господа Ісуса, щоб вони відкрили наші серця. moliti svaki dan. Про це потрібно просити кожного дня, молитися. Gospodine Isuse, Господи Ісусе і Мати Марія, Ouvrez nos cœurs chaque jour à votre amour. otvarajte naše srca svaki dan svojoj ljubavi. відкривайте наші серця кожного дня для вашої любові. Moje srce se otvorilo za vas. Серце відкрилося для вас. De chaque homme sur cette terre s'ouvre aussi. I molim da se svako srce Прошу, щоб кожне серце, кожної людини на цій землі відкрилося. Gospodine, molim Господи, Que chaque homme, просимо Тебе, neka svaki muškarac i svaka žena, кожен чоловік і кожна жінка, svaka mlada osoba prisutna ovdje u Međugorju te suivent, сутня тут, в Меджугорії, qu'ils disent слідує за Тобою. kažu da, parce que tu es amour, Скаже своє так, ti si ljubav, tu es paix, ti si mir, що Ти любов, tu es vie. Ти мир, життя. Rendons grâce à Dieu, rendons gloire à Dieu hvalimo Gospodina i zahvaljujemo Bogu. et ne cessons Прославляємо і дякуємо Господу. Moramo se prestati moliti Mariji. Merci. І не будемо переставати звертатися і до Марії. Дякую вам, що послухали мене, і прошу, моліться за мене.